Доброго ранку, шановні друзі, підписники. Я зараз знаходжусь у місті Збараж Тернопільської області, і до мене прийшли на прийом громадяни, люди, які просто у відчаї від того, що відбувається в Генеральній прокуратурі. Я чув багато речей, але щоб били жінок, били, викидали з приміщень, що, ну, що витворяли в Києві. Я хочу зараз перевести, щоб ви послухали від з першої особи, як це було. Секундочку. Да, будь ласка, можете представитися? Так. Моє прізвище Фармега Людмила Агафонівна. Я жителька міста Тернополя, пенсіонерка, учасник двох майданів. Прибула 26 січня 2018 року разом з Оксаною Дацюк на прийом до Генерального прокурора України згідно закону, так як я 24 червня 2016 року була прийнята заступником Генерального прокурора Столярчуком. Мої питання не були вирішені, і я згідно закону приїхала в січні 2018 року. В 9 годині ранку я зареєструвалася і чекала до 4 години дня. Вийшла прокурор по прийому громадян Фетченко і сказала, що Людмила Агафонівна, ви можете їхати додому, ви отримаєте відповідь на свою заяву. Я сказала, як я можу отримати відповідь на свою заяву, коли заява знаходиться в мене. Ви ще не подали її, так? Я її ще не подала. Я чекала до 4-ї години дня, мене ніхто не прийняв. Я викликала слідчу оперативну групу, пояснила, що я приїхала на прийом до Генерального прокурора України і не прийнята Генеральним прокурором України згідно закону. Скільки кілометрів? 700 кілометрів? 700 кілометрів. Людина їхала на прийом. В одну сторону. Вони сказали, ви закону не порушуєте в Генеральній прокуратурі України, ми до вас претензій ніяких не маємо, ви можете чекати, коли вас приймуть. І ми так чекали разом з Дацюк, з Оксаною Богданівною. Тиждень. Потім після цього, я коротко хочу розсередити. Ні, це в цей день, що було. Так, а в цей день, після цього, ми побачили, що ми не будемо прийняти Генеральним прокурором України. І в біля 6-ї години вечора ми витягуємо плакат. Тут приховуються злочини і порушуються права людини. Будемо голодувати. Вони побачили, що ми з Генеральної прокуратури не вийдемо. Як вони побачили, що ми з Генеральної прокуратури не вийдемо, от підходить ще якась бомжиха до нас, і я буду разом з вами голодувати. Я кажу, ви ніякого відношення до нас не маєте, прошу покинути нас. І ми старалися з нею не розмовляти. Десь біля 8-ї години виходить чотири працівники міліції і 6 охоронців зачитують наказ, що ви маєте покинути, наказ стосувався тільки мене, що ви маєте покинути Генеральну прокуратуру України. Я кажу, нема питань, і попросила працівників міліції включити рацію. Кажу, нема питань, я покину Генеральну прокуратуру України, тоді, коли ви мені дасте, щоб я цей наказ ознайомила, що я з ним ознайомилася, і я його підпишу. Вони не очікували, що я знаю всі закони, як я повинна поводитись. Тоді чотири працівники поліції і 6 охоронців накинулись на мене. Я пам'ятаю, що вони мене штовхали, кидали. Я просила їх, що я після важкої операції прошу не кидати мені погано. Ну, все-таки мене викинули. Ну, на вулиці вже тільки Дацюк бачила, що зі мною було. Вона кричала, там збіглися люди. О, після того мене відчутили. Я мокра вся лежала там біля Генеральної прокуратури. Вони підігнали чорний воронок. І непонятно, яка швидка допомога, що мені надати допомогу. Але коли я зайшла туди, вони хотіли закрити двері швидкі. Оксана Дацюк почала кричати, що Агафонівна, виходьте звідти, бо вас заберуть. І я вийшла, і так мокра, ми разом з Дацюк пішли на вокзал, і до ранку ми чекали. Значить, це 29-го я прийшла знову в Генеральну прокуратуру. Це було 29-го, я знову прийшла в Генеральну прокуратуру, написала заяву про вчинене кримінальне правопорушення і передала в прокуратурі. І так, до 31 січня я знаходилася в Генеральній прокуратурі, мене ніхто не прийняв. Після того я подала заяву про вчинене кримінальне порушення і поїхала додому. Значить, от в мене є документи, які вже від
31 січня по сьогоднішній день, от я знову підготовила до Луценка, це вже десятки документів прийшли мені з Києва, і ніхто нічого не рішає. Значить, два звернення від з адміністрації президента прийшли в Генеральну прокуратуру. Ніхто, ні Міністерство внутрішніх справ, ні Генеральна прокуратура нічого не рішає. О, і там, значить, в травні, 25 травня, я з Дацюк знову їду в Генеральну прокуратуру України. Знову реєструюся. Виходить ця ж сама Фещенко і каже, Луценко поїхав в Америку. А Луценка немає, Луценко поїхав в Америку. То Сейшели, то Америка. Кажу, хорошо, якщо Луценко поїхав в Америку, значить він доручив комусь другому, в нього є заступники на прийом. Нікому він не доручав. Виходить тоді ще якийсь прокурор і каже, Людмила Агафонівна, вам от передав Луценко документ, що він з вами припинив переписку. Я подивилася на нього і засміялася, кажу, а ви дайте мені оригінал. Що ви мені копію якусь даєте? Дайте мені оригінал. Оригінала по сьогоднішній день немає. Я знову викликаю слідчу оперативну групу, зафіксувала, що в 12-й годині що? Ми приїхали на прийом знову 700 кілометрів і нас не прийнято. І так, от я знову таке ж саме звернення, як передала вам, я підготовила Луценку. І 27 липня я знову їду на прийом до Генерального прокурора України. Добре. Давайте я зараз прокоментую. От ви бачите, що відбувається зараз в самому головному органі, який би мав захистити права людей. Куди ще далі йти, от скажіть? Далі вже більше нема куди. Адміністрація президента, це да, пов'язані зараз структури. Ми знаємо, кум, сват, брат, без юридичної освіти. І цю ситуацію треба змінювати. Ну, я зараз буду реагувати, допомагати в межах своїх повноважень. Ми подумаємо, що зробити. Але я хотів би, щоб люди розуміли, яке свавілля твориться в країні, який безлад зараз посіяв Порошенка, Луценка, їм і вся їх Ярошенівська банда.